Вітаю вас, друзі! Знову в ефірі програма «Sport Ukrainian International». Ми з вами у Києві, біля будинку футбола, де, звісно, вирішуються всі українські футбольні справи. І як ви вже зрозуміли, ми знову сьогодні будемо говорити про спорт номер один. Адже привідів для цього у нас предостатньо. В одній із попередніх програм ми говорили про доволі скандальний поєдинок між збірними України і Швейцарії, який було відмінено лікарем кантону Люцерн. І після цього сподівалися, що УЄФА врахує всі за та проти і винесе справедливе рішення. Ми розраховували на перегравання, можливо, на жереб, але той вердикт, який почули, був для всіх нас шокуючим. І саме про це ми поговорили з нашим тепер вже постійним футбольним експертом, прес-офіцером національної збірної України Олександром Гливинським. Рішення справді, скажімо так, не те, яке ми очікували, тому що це рішення, ну, справді шокує через те, що воно не враховує справді нюансів і специфіки того моменту, який був. І виглядає так, що УЄФА просто вирішила знайти якийсь універсальний спосіб, як завжди УЄФА за певні, скажімо так, порушення регламенту карає команди. Але тут під час пандемії все ж таки є специфічні обставини, тим більше не було враховано те, що команда мала достатню кількість футболістів, які мали негативний результат ПЛР-тесту. Так само команда готова була грати, і УАФ достатньо зусиль докладало для того, щоб навіть привести іншу команду. Для цього було, звичайно, недостатньо однієї доби, але з цього приводу треба сказати, що справді, навіть якщо би привести таку команду, то це не є збірна України, і цей нюанс УЄФА зобов'язана просто враховувати, як на мою думку, тому що все ж таки спортивний принцип має бути визначальним, а не інші якісь принципи, які були застосовані. Тобто УЄФА вже своє рішення, контрольно-дисциплінарний комітет своє рішення сказав. Угу. Наскільки мені зрозуміло, нам зараховано технічну поразку саме за те, що ми не встигли за 24 години привести збірну. Наскільки ти вважаєш, не будучи юристом, у нас можуть бути шанси в спортивному арбітражному суді, в тій такі Швейцарії, в Лозанні, доказати свою правоту? Ну, справді, я не є юрист, тому говорити тут мені 100% якось розуміючи усі нюанси ведення справи складно, але все ж таки ми знаємо, що спортивний арбітражний суд – це суд вищої інстанції, завданням якого є встановити справедливість. На моє переконання, справедливість на нашому боці, тому що, як ми бачимо, той же санітарний лікар Люцерна одним командам дозволяє грати, іншим командам забороняє, збірна Швейцарії чомусь поселяє в кантоні, де головний санітарний лікар дозволяє грати їм, незважаючи на двох інфікованих. У нас інші підходи. Тобто для мене очевидним є те, що немає однакових підходів в межах навіть однієї країни. Якщо ми візьмемо навіть в межах Європи, ми знаємо, що в певних країнах, незважаючи на те, що є 3 чи 4 інфікованих, але є достатньо гравців негативних, і ці інфіковані ізольовані, і встановлено, що команда дотримувалася карантинних засобів безпеки, так, дозволяється грати. Тобто виходить, що по-різному трактується регламент УЄФА продовження гри. І в цьому сенсі я вважаю, що це сильний наш бік, який має вплинути на рішення суддів. Тобто я все ж таки розраховую на цей останній шанс, який є у нас. Зрозуміло, що це спортивний арбітраж, який дасть можливість встановити справедливість. –
А ще із моїм колегою, президентом Асоціації спортивних журналістів України, пресофіцером національної збірної команди України Олександром Гливинським, ми поговорили про виступи українських команд у Єврокубках напередодні поєдинка донецького Шахтаря з мадридським Реалом. Тож, відповідно, говорили і про наші майбутні шанси. Шахтар потрапив у протидію команді Боруссія Менхенгладбах, яка, хоч там ми можемо сказати, що це не Баварія, але це дуже якісна команда, яка діє на високій швидкості, у якій чудове взаєморозуміння, злагоджена гра. І для будь-якого сильного суперника, що показують і результати Борусії у груповому турнірі проти інших опонентів, так, проти Інтера і проти Реала, видно, що це команда дуже сильна. Так, які справді ледь вискочили, що Борусія – це дуже сильна команда. І справді Борусія, скажімо, виявилася таким рентгеном, який виявив усі слабкі місця Шахтаря і швидко з ними розібрався. І справді злива голів посипалася у цьому матчі, як ми побачили, то, скажімо так, торба розв'язалася, так, в цьому сенсі. Тому це болючий удар, безумовно, для Шахтаря. Таке, як ми знаємо, в футболі і навіть в сучасному європейському часу трапляється. У цих матчах справді Борусія переграла повністю Шахтар. Це предмет для самоаналізу, скажімо так. Виграти буде, звичайно, не просто, так, у Реала. Хоча, ну, зважаючи на те, що Шахтар там виграв, можна подумати, що раз уже на виїзді обіграли, то вдома буде легше. Легше не буде. Ось тут, до речі, про фактор недооцінки. Другий чи там третій склад Реала недооцінив Шахтар, і такий Шахтар цим скористав. Ну так, і видно було, що там у них були проблеми. Справді не було Рамоса, і від цього достатньо хитко виглядала оборона Реала. Безумовно, що після тої поразки Реал буде більш мотивований і заряджений. Так, десь для великих команд їх часто можна піймати на такій розслабленості на початку турніру, що вони завжди дивляться глобально. Так? Тобто вони, в принципі, розраховують перші матчі пройти на клас. І якщо команда, їхній опонент добре зіграє, тактично грамотно, злагоджено, як це вдалося Шахтарю, піймає їх на контратаках, от можна і досягти такого результату, що, в принципі, Шахтареві вдалося, хоч Реал і зрівняв, але ВАР підтвердила, що це було офсайд. Так? Тому грати, звичайно, вдома буде складно. І зовсім не просто буде Шахтареві тут здобути очки і, в принципі, скажімо так, поборотися за Лігу Чемпіонів, але такі шанси є. А якщо вони є, треба боротися. Так, а вже по результату ми побачимо. Ви не повірите, друзі, але жодного разу, незважаючи на те, що я вже доволі довго займаюся цією професією, але жодного разу я не бачив живу гру мадридського Реалу. І ось в цей пандемійний час все ж таки така нагода мені випала. І було цікаво подивитися на все, як тренується Реал, як проходять прес-конференції, як цікавляться діями своєї команди іспанські журналісти, ну і нарешті, які новини були перед матчем і як розгорталися події. І цікаво було подивитися, чи вийде з кризи і як вийде зі своєї кризи донецький Шахтар, який вже одного разу продемонстрував Реалу, що його не варто недооцінювати. І саме Шахтар уже звично у переддень гри з Реалом зранку запросив журналістів на своє традиційне передматчеве тренування на Олімпійську базу Святошин. Але якщо раніше перед грою з Інтером ми розташовувалися ближче до гравців та тренерів, з якими навіть була можливість привітатися і побажати успіху, то зараз із дальнього краю тренувального поля ми лише фіксували хід тренувального процесу. До речі, чекати виходу головних дійових осіб довелося доволі довго. Але техніку та бігову роботу перспективного Богдана Вюника ми до цього побачили. Ну, а коли розпочалися відведені для представників мас-медіа 15 хвилин,
то відчувалися гранична зосередженість та бойовий настрій гравців і тренерів Шахтаря. Навіть коли жуніор Мараєс, який давав інтерв'ю офіційному мовнику, трохи затримався, то отримав грізне зауваження від свого коуча. Звернення Луїша Каштро до гравців було дуже коротким. Сам же португальський фахівець від налаштування на серйозну роботу згадав про захисну маску лише під час розмини. Як зазвичай, польові гравці розминалися та виконували різні вправи окремо від воротарів, які працювали за своєю програмою під керівництвом свого наставника. Гра ж польових гравців у двох квадратах була також більше зібраною, ніж емоційною. Адже всі намагалися показати себе наставникам із як найкращого боку. Луїш Каштру, відповідаючи на питання, декілька разів повертався до складнощів сьогодення і наче виправдовувався за останні невдалі результати. Португальський коуч говорив про те, що цей матч не буде схожий на попередній, що склад його команди зараз краще прогнозувати, і що цього разу певної недооцінки з боку грізних суперників вже не буде. Головне – нівелювати сильні сторони конкурентів, здобути результат, який дозволить претендувати на продовження боротьби в Лізі чемпіонів. Хоча проблеми зараз у всіх команд через божевільний графік матчів майже без відпочинку. А навіть коні перед забігом повинні відпочивати. Реал зараз переживає те, що й інші топ-команди. Ніхто не звик до такої нестабільності. Команди щотижня втрачають гравців, коронавірус усіх вражає. Ми також чергуємо хороші і погані матчі, сильні і провальні. Не було міжсезоння, відпустки, повноцінної підготовки. Я не відчуваю зараз себе тренером, ми зараз менеджери з вирішення нагальних проблем. Тренер тренує, а ми намагаємося гасити пожежі. Відпрацювали тактику, пограли, поновилися і так далі. Ми не можемо нормально працювати. Далекі від футболу люди можуть цього не зрозуміти, але нам зараз дуже складно. Всім. Я відчуваю підтримку керівництва Шахтаря і уболівальників. Ми сім'я, нам складно. Всі повинні це розуміти. Ви бачите, як гранди виступають у топ чемпіонатах. Подивіться, оцінювати роботу Шахтаря будемо в кінці сезону. Тільки в кінці, зазначив Луїш Каштру. Ну а Тете відзначив, що гравці несуть не меншу відповідальність за результат, ніж наставники, і потрібно зробити все належне для того, аби реабілітуватися своєю грою за попередні провали. Що стосується передматчевого спілкування з журналістами Реалу, то спочатку під приціл іспанських журналістів, які вже звикли до спілкування за допомогою Zoom, потрапив центр бек Начо. Він говорив про важливість Серхіо Рамоса і Едена Азара, які через травми в Києві не зіграють, про те, що в Реалі немає проблем, а у футболі не завжди перемагаєш, про те, що не вистачає стабільності результатів, і про те, що Шахтар – це серйозний суперник, який знову здатний створити чималі проблеми. Ну а Зінедін Зідан іспанською, англійською та французькою мовами говорив наступне. Все залежить від нас. Залишилося два фінали. Майбутні суперники досить непогані. Завтрашній матч найважливіший – це найважливіші три очки на сьогоднішній день. Я бачу величезне бажання у наших гравців, у нас складний сезон, багато травмованих футболістів, зокрема Азарт та Рамос, які дуже важливі для нас. Але з бажанням немає ніяких проблем. Гравці знають кольори якого клубу вони захищають, виступати в такому клубі – це велика честь. Ніколи не збираюся нічого змінювати. Іноді ви можете бачити мене трохи серйозним, але я не збираюся нічого змінювати. Цей етап для мене складніший, тому що не можемо знайти закономірності та стабільності. В Реалі завжди бувають труднощі. Важливим є те, що ми їх долаємо. Я задоволений Луніним, він у тонусі. Потрібно бути готовим, коли прийде твоя черга грати. От і все. Бензема завтра зіграє. Це дуже важливий матч,
зазначив Зінедін Зідан. А на відкритому тренуванні футболісти Реала виглядали розкутими, посміхалися, жартували один із одним. Та й з задоволенням виконували тренерські завдання. Здавалося, що на гравців, які виграли два попередні поєдинки в Лізі чемпіонів у Інтера, результат протиборства із Шахтарем тисне менше у психологічному плані, ніж на підопічних Луїша Кашки. Можливо, саме це наступного дня і зіграло проти гостей. Ну а в день гри, коли мандрував столицею України, то відчувалося, що Київ готується до новорічних свят. Адже вже встановлювали ялинки і монтували зимові розважальні містечка. А ще побачив, як від готелю «Хілтон» на поєдинок вирушала делегація «Реалу». Біля арени трохи засніжило, а здивували торгівці атрибутикою і символікою майбутнього матчу. Вони відзначили, що перед Барселоною вдалося трохи заробити, незважаючи на те, що трибуни також були порожні. І дуже шкода, що нема вболівальників якесь, ви знаєте, відчуття порожнечі, тому що ну не вистачає все ж таки ось цього ажіотажу біля стадіону, не вистачає натхненних облич вболівальників, не вистачає підтримки і тої аури, яку створюють вболівальники перед матчем, під час матчу. І сьогодні ось понад 100 журналістів, зокрема дуже багато представників мас-медіа з Іспанії приїхало. Ось ми, мабуть, і будемо тими глядачами, які будуть спостерігати безпосередньо на стадіоні за тим, що буде відбуватися на футбольному полі. Тож, побажаємо сьогодні Шахтарю виступити гідно і дати бій одному з найкращих клубів, футбольних клубів світу. За півтори години до початку поєдинку іспанські журналісти у прес-центрі жваво обговорювали наш майбутній склад. При цьому прізвища гравців з Шахтаря вимовляли на диво правильно. Українські колеги були обережнішими у прогнозах, сподіваючись більше на нічию. Коли ж піднявся на трибуни, то знову відчув, як же не вистачає тут уболівальницького настрою, енергії та гомон. Перед матчем, ну окрім того, що були відсутні глядачі, ви знаєте, Луїш Каштро прийшов на передматчеве включення, а не як це було до цього, як це робив Даріо Срна. І те, що склад Шахтаря був такий експериментальний. Одна поява Вітау, який зіграв до цього повний матч проти Маріуполя, чого стоїло. Тобто на позицію центрбека Лишка аж то ставить Вітао, а Микола Матвієнко буде грати лівого захисника. Ну, все інше майже було передбачувано. У Реала казали, що під питанням участь Бензема, але ні, Крос на місці. Ну, єдине, що не грає, як і в першому матчі, Рамос. І подивимося, наскільки саме це вплине на хід подій в матчі і на те, як будуть грати мадридці. На передстартових розминках гості більше відпрацьовували контроль м'яча, атакувальні дії та завершальні удари. А ось гірники, рухливий захист, дії під пресингом та навантажували Анатолія Трубіна. Тож Луїш Каштру нікого не вводив в оману, коли сказав на прес-конференції, що у воротах зіграє Трубін. Ну а потім усі українські вболівальники сподівалися, що цей гімн Ліги чемпіонів лунав для Шахтаря на НСК Олімпійській не в останній раз в цьому сезоні.
Сама ж гра у першому таймі проходила за переваги мадридців, але без забитих голів. Що стосується самої гри, то Реал не вразив. Здається, що Зідан не дивився, як потрібно грати проти цього Шахтаря. Реал не високо не пресингує. Реал намагається розігрувати довірного. Так володіє ігровою територіальною перевагою. Багато рухається і Крос, і Модріч. Але у Модріча є певні помилки. Є помилки і у захисників, зокрема, Варан отримав жовту картку на Мараєсі, коли намагався перехопити передачу невдало від партнера. І там, можливо, було порушення, яке тягнуло на більше, ніж на жовту картку. І, зокрема, Жуніор не зміг продовжити гру, замість нього вийшов Дентіньо. Що стосується моментів, у дебюті в зустрічі був небезпечний момент, здається, у Асенсіо. Потім ще раз м'яч потрапив у Трубіна. Ну, майже і все. Реал закидає м'яч на фланги, намагається звідти прострілювати і чекає помилки від захисту Шахтаря. Захист Шахтаря не помиляється і нема швидкості. У Реала, перш за все, нема швидкості. Не знаю, чи це Реал в такій поганій формі, чи це Шахтар сьогодні діє доволі вдало. Але за таких дій Шахтар впевнено робить те, що йому потрібно. Шахтар стримує мадридський Реал, Бензема майже без м'яча і, повторюсь, моментів майже не виникає. У Шахтаря їх взагалі не було, а ось у Реала було ось ці два моменти, які вони не використали. Ну і все. Квола така доволі гра, без швидкості, без такого загального руху і без пресингу. Ну, поки що 0-0. У другому таймі Шахтар зіграв також надійно в обороні, а в нападі двічі скористався помилками своїх суперників при захисті власних воріт. На 56-й хвилині відбулося те, чого очікували всі вболівальники Шахтаря і чого не очікували вболівальники Реала. Ось така вальяжність, розхлябаність Реала призвела до того, що Шахтар став грати сміливіше, став рішуче переходити від захисту в атаку. І після чергової контратаки помилився Варан, м'яч відскочив до Дентіньо і той пробив Тібо Куртуа. Зазначимо, що до цього ще момент був у Тайсона, тоді Куртуа виручив, а зараз Дентіньо, який вийшов на заміну замість Жуніора Мараєса, забиває ворота Шахтаря. І я бачу, що Реал і перша поразка нічому не навчила. Гра продовжується. Сьогодні Шахтар видає, знаєте, зразковий матч з точки зору, як потрібно терпіти, як потрібно грати від суперника. Суперник, який не особливо вражає, і витримавши натиск, Луїш Каштро побачив, що трохи втомилися Марлос і Тайсон, кинув бій Манора Соломона, і чергова контратака Шахтаря, вдалий удар з метрів з 17, і Шахтар попереду вже 2-0, а це на 85-й хвилині, це вже, я вам скажу, великий-великий крок до перемоги. Ну що, сьогодні Шахтар тактично переграє Реал. Реал, який ніяких, тепер же можна сказати, висновків із своєї поразки першої не зробив. Реал приїхав в жахливій формі, такої кількості помилок неможливо було представити, а тому рахунок абсолютно... Шахтар заслуговує на цей рахунок. В останні хвилини вже було зрозуміло, що найтитулованіший клуб Європи зазнає від донецького Шахтаря другої поразки в цьому сезоні. І команди
зрівнюється за кількістю перемог та поразок в особистих зустрічах. 2-2. Шахтар витримав психологічне навантаження, Шахтар провів гарну гру з точки зору, перш за все, захисної роботи, хоча такого слабкого Реала я не очікував побачити, така кількість помилок, така кількість браку, така кількість необдуманих рішень, і все це без швидкості, все це, видно, що вже не тянуть у середині поля Модріч та Модріч і Крос. І всі інші зіграли так, наче вони сьогодні приїхали так, відбути номер, а не це вирішальна гра, як казав Зідан Ліги Чемпіонів. Не можу сказати, що знову не дооцінив Реал Шахтар. Просто на сьогоднішній день цей Шахтар, який вийшов, кращий, ніж оцей Реал. І хто б сказав, що Шахтар двічі переможе Реал, і зараз Шахтар робить рішучий крок на те, щоб продовжити боротьбу. Багато що буде залежати від матчу, який відбудеться за 2 години, але не за 2 години, а стартує зовсім скоро, вибачте. Але це все вже лірика. Головне, що Шахтар взяв ініціативу в свої руки. У першому таймі він придивився до цього Реала, в другому таймі став діяти рішуче, виглядав краще, безумовно, за своїх суперників, швидше переходив від оборони. І ось така некваплива, вальяжна гра Реала призвела до його абсолютно заслуженої поразки. Я не знаю, що там казав Зідан, але так грати в Лізі Чемпіонів на даний момент просто не можна. Тому вітаємо Шахтар, браво Шахтар. На післяматчевій прес-конференції Зінедін Зідан здивував, сказавши, що його команда провела гарну гру, але просто не забила. На питання про відставку відповів, що сам іти не збирається. У команди є ще один матч для того, аби вирішити головне завдання в Лізі Чемпіонів. Луїш Каштру знову на кожне питання моїх колег відповідав детально та ґрунтовно. Зокрема, наставник Шахтаря відзначив гру своєї команди в захисті протягом усього матчу. А до результативних атак призвели тактичні перебудови, коли форвард опускався трохи нижче до центру поля, а вінгери йшли вперед і витягували на себе крайніх захисників суперників. Таким чином виникали вільні зони, куди спрямовувався м'яч, і саме завдяки таким діям вдалося забити. На парі зробити щось незвичне у разі виходу до плей-офф Ліги Чемпіонів, як це зробив Фонсека, Луїш Каштру не погодився, сказавши, що потрібно думати про вирішальний матч проти Інтера, який може взагалі залишити його команду без Єврокубків. Адже італійський клуб переміг Борусію. Критика ж не може вплинути на рішення, адже у футболі все швидко міняється. Діями Вітао коуч залишився задоволеним, як і діями всієї команди. Про Інтер же всі розпочнуть думати тільки після закінчення матчу в чемпіонаті України з Минаєм. Наразі перед останнім туром ситуація у групі найбільш непередбачувана. Адже всі команди мають шанси як на продовження боротьби у Лізі Чемпіонів, так і в Лізі Європи, так і на повне фіаско без Євровесни. Київське «Динамо» в Турині створити сенсацію не спромоглося. Пропустивши перший гол у дебюті першого тайму від К'єзи, кияни навіть перехопили ініціативу, мали шанси відігратись і претендували на пенальті, які француженка Стефані Фрапар не ризикнула призначити у ворота Юве. А вже після прикрого другого голу по перерві від Роналду, який став 750-м у кар'єрі великого португальця, гості знітилися і дозволили Мараті довести рахунок до великого – 3-0.
Тепер подальша єврокубкова доля команди Мірчі-Луческу залежить від останнього київського матчу із Ференцварошем Сергія Реброва. Мова йде про те, що все ж таки не варто ніколи поспішати із оцінками. Луческу працює не так давно із київським «Динамо». І однозначно видно, що зрушення у грі відбулися, що стосується тактики, ведення гри, переходу, гри команди в обороні, переходу з оборони в атаки. Є багато зрушень. Команда створює, але, безумовно, реалізація – це найвищий рівень майстерності. І не лише реалізація – це не єдина проблема. Тобто, команда в стадії формування. Важливо було для клубу, щоб вона вийшла в Лігу чемпіонів після груповий етап, після тривалої відсутності команда це зробила. Ну, але далі наступний етап. І, в принципі, для «Динамо» ця Ліга чемпіонів із командами такими, як «Ювентус» і «Барселона» – це майстер-клас все одно для цих гравців, так? Тобто до того гравці «Динамо» зупинялися в стадії кваліфікації, так? Тобто вони не йшли далі. Тут вони, ось ці молоді хлопці, багато хто із них вперше відчув таких грандів. І, відповідно, це для них хороша наука. Треба боротися «Динамо» за Лігу Європи. Суперник гідний, Ференцварош, рівня «Динамо», оцінимо так. Тому це буде серйозна битва на користь «Динамо», все ж таки, що грають вдома. Луганська «Заря» запізно прокинулася і після трьох поразок поспіль у Лізі Європи на груповій стадії здобула дві перемоги. Спочатку над грецьким «Аеком», а потім і над «Лестером». При цьому вікторія над Лестером здобута на останніх хвилинах завдяки класній комбінації та голу Алахьяра Сайядманеша вже нічого не вирішувала з турнірної точки зору. Адже Брага переграла АЄ, але гра команди Віктора Скрипника надихнула на позитивний лад. Це, звичайно, не Барселона і не Реал Лестер, але це англійський футбол. І там також є вмотивовані хлопці, які, якщо і без імені, але вони вишколені, вони завжди фізично, атлетично сильні, і з ними дуже непросто. Але для «Зорі» дуже важливо, що команда здобула ось цю перемогу психологічно, так? Тому що були хороші ігрові моменти у них, епізоди в грі, але вони не реалізовували. І в чемпіонаті не реалізовували, і постійно програвали, і пропускали багато. Так? Навіть від того ж АЕКа в себе вдома. Але тут от така велика перемога має повернути їм дух. Друзі, наш сьогоднішній футбольний випуск добігає свого завершення. Минулий тиждень був по-футбольному різний, насичений, цікавий. Когось він порадував, когось розчарував. Але головне, що цей футбольний тиждень не залишив нас байдужими. І наостанок, прощаючись, як завжди, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, вболівати за свої команди і бути здоровими. Нехай вам щастить!